Євген Гомонюк, менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Обожнює фотографувати, лізти в гори, захоплюється дикою природою та екстремальними подорожами. Девіз: людина старішає лише тоді, коли втрачає здатність любити. Мріє про подорож в Ісландію. Дар'я Фрич-Аучина, менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Отакі от у нас цікаві та поінформовані, як завжди я люблю казати, гості. Отож, розкажіть про саме проект MyArt, що це, хто це, як з'явилася ідея і що дозволило її реалізувати. Взагалі-то, да, MyArt як платформа виникла, мабуть, десь з зими. Немає такої там, от сьогодні ми будемо святкувати рік платформи. Ви оберіть якусь дату, ну, треба святкувати. Ну, я думаю, так, треба. Тому що, насправді, вона виросла з фестивалю Миколаїв Art Week, який цього року буде вже втретє. І якось так вийшло, що один рік пройшов фестиваль, другий рік пройшов фестиваль, а потім на цьому все не закінчилось. Ми робили ще нове українське кіно, ми показували американське, тиждень до американського кіно «Незалежність». І якось воно так, тобто нам стало мало просто одного фестивалю. І це вже переросло в щось більше. Це платформа MyArt, моє мистецтво, миколаївське мистецтво. Ми також робимо проекти. Тобто, да, все почалось, мабуть, десь з зими, весни, з українського кіно. Потім так кіно. І якось так вийшло, що от кіна стало багато. Ну так, можна так, можна. Українською, здається, можна. Так. Можна. І хто зараз в команді? Як ви вдається вам ці всі проекти, власне, втілювати у життя? Настроя, і часто, я не знаю, ми колись дивимося там якісь великі фестивалі, які організовують зараз Atlas Weekend, там 500 людей в команді, 80, настроя. Волонтерів там ще 2000. О, так, волонтери у нас іноді бувають, але це насправді важкувато. Зараз, до речі, це одна з таких тем – волонтерство і взагалі вигорання на роботі. Дві великі теми, які в сфері там громадських активістів дуже сильно обговорюються, і ми теж втрапили в це, працювати з волонтерами. Не так просто, це вимагає дуже багато часу і дуже багато сил. Ну, з точки зору координації їх дій? Чи... Да, координації і, мабуть, найбільше мотивації. Людина не може працювати просто так довгий час. От. Тому нас офіційно завжди троє, але, звичайно, що є багато людей, які там працюють з нами. Наприклад, там, ми знімаємо відео про проєкт, і є людина, яка завжди з нами, там, або наш дизайнер, він також завжди з нами, навіть вже дистанційно. Отак. Можу додати, що не лише троє. На платформі MyArt ми ще прагнемо партнеритися з іншими організаціями. Наприклад, я думаю, нам вдасться ще співпрацювати з кінотеатром «Родина», і ми зараз їм допомагаємо інформативно трохи розповідати про ті архаїчні фільми, які вони, можливо, за нашою підказкою, якоюсь там іншою мотивацією, їх вирішили показувати Миколаєві. Щодо цього, ну, майже не було. І з іншими організаціями в проєктах, які стартують і в серпні, і в вересні, і платформу MyArt, як сторінку ФБ і Інстаграмі, ми будемо розглядати як саме платформу для поширення інформації про такі культурні, мистецькі, освітні події. Тому це не лише ми, а ще є такий партнерський елемент взаємозв'язку. Угу. І от поширювати інформацію, так я зрозумів, і яка взагалі глобальна мета проекту є? Чи ви ставите якусь конкретну, дуже практичну перед собою метою, чи можливо щось більш таке пафосне і масштабне теж формулюєте в своїх цілях? Я завжди думаю, що завжди є два стовпи, на яких тримається MyArt. Перше – це великий оцей. Да, я дійсно, ну, я і ми всі, коли ми це обговорюємо, ми б хотіли, щоб в Миколаєві за Миколаїв не було соромно. Мені так приємно, коли там хтось з іншого міста, ми, наприклад, не так давно їздили в Харків, і кажуть: «О, так, я знаю, ви показуєте фільми там в закинутому будинку». Думаю: «Ого, це круто». Ну і, звичайно, другий стовп – це якби власний розвиток, власне там его десь потішити, коли тобі кажуть. Ну, да. І я думаю, про це варто говорити, і не варто це якби замовчувати. Чого ні?
Мені дуже приємно, коли хтось пише, нещодавно, да, ми людям про це говоримо, хтось написав в Фейсбуці, ой, дякую, у вас такі класні фільми, ви організовуєте, це так круто, боже, це прекрасно. От, власне, про фільми, про події, які у вас відбуваються, давайте проанонсуємо, що відбудеться от найближчим часом, на що можуть наші телеглядачі прийти ще от встигнути сьогодні і так далі. Ну, це вже третій місяць, коли ми будемо показувати кіно в ДОФІ. Розпочали 4 червня, весь червень, весь липень, кожен вівторок і кожен четвер. Це було досить насичено. В серпні буде трохи менше кіна. Ми показуємо лише один раз на тиждень, тому що з'явилися ще там паралельні деякі речі, які ми не встигатимемо фізично. Вже сьогодні, 1 серпня, можна подивитися першу стрічку в серпневому такому сезоні, можна сказати. А перед цим буде трохи епатажна лекція-перформанс «Ляпа суспільному смаку» від журналістки Тані Грачової і художниці Марини Холодної. На 20.30 запрошуємо в літній майданчик ДОФ. І там є, ми писали про обмеження людям схильним, там, ну, з хиткою психікою, не радимо, і веганам особливо. Не можна. Ну, так. Ну, не те, що не можна, краще утриматися. Можливо. Це буде ображати їхні почуття. Так, я думаю, так. Да, тобто в серпні у нас більше з'являються, у нас ще освітні, додається, штуки. Плюс, да, вже починаються партнерські якісь проекти. Там, останній день серпня, в 30-го, ми будемо робити літературно-поетичний вечір з командою Ampersand. То це якби суто їх ініціатива, ми просто їх підтримуємо. І надаєте майданчик. Да, власне. Да. Скажіть, хто приходить взагалі? Які вікові категорії ви спостерігаєте більше? Це суто молодші, старші люди теж приходять. Як реагують на, ну, нестандартне кіно? Ви показуєте таке нешаблонне кіно. О, да, бувало. Які емоції? Так? Емоції дуже різні. Були і суперечки, коли там, чому не попереджаєте, що тут буде таке? Ну, ми казали, ну, ви могли б встати і піти. Ви ж не платите за вход, він вільний. І ми перед показом постійно, ну, розповідаємо коротко, дуже короткий синопсис про фільми. Є у соцмережах, там, якщо є обмеження, якщо їх немає, то ми їх і не ставимо. Відповідно, люди різні, є і діти, які приходять самостійно, там, на великах, там, там приїжджають, є, ну, підлітки, є ті діти, які приходять з батьками, є літні люди, які там поруч мешкають, і вони постійно наші глядачі. Да. Для нас це було таке здивування, коли в перший день, 4 червня, ми відкривали важкий фільм, історична драма, двогодинна, з субтитрами, німецькою мовою, і прийшли жінки, кажуть, ми хочемо подивитись, вони живуть через дорогу, ну, там, дуже близько, кожного разу, вони ще не пропустили жодного разу, і це дуже круто, і їм дуже подобається, і взагалі, ми коли їх бачимо, це так, вже все наші стабільні тобто, люди. Тобто постійні глядачі у вас вже як мінімум. Вже з'являються, так. Да. Скажіть, як ви обираєте фільми? Це все якийсь ваш особистий досвід кіноманів, чи як? Мені соромно сказати, я не скажу, що я великий знавець кіно. Іноді я відчуваю це синдром самозванця в цьому, але всі фільми більшою частиною Дмитро, наш третій член команди, він більш-менш орієнтується в цьому. Він обирає, всі фільми нам надає компанія Arthouse Traffic, тобто безкоштовно, і ми їх показуємо безкоштовно. Тому вони абсолютно різні. Ми останнім часом в... Перший місяць мене показували трилери, нічого не було, а потім ми стартанули з трилера дуже дивного і, да, «Вбивство священного зайшло, оленя». Зайшло, як кажуть. Дуже, да. І тому також ми додали сюди більш такі кримінальні якісь драми і знову ж таки, більше драми, хоча сьогодні ми показуємо комедію. Можу додати, що це все фестивальне кіно, тобто воно є в вузькому прокаті, але вони були на фестивалях і, як правило, отримали якісь нагороди або декілька нагород. І, відповідно, це один з таких критеріїв відбору. Ну і, відповідно, ми цього літа також це вважаємо, що це фестиваль кіно під відкритим небом, відповідно, ми їх також показуємо. Тобто глядачі Кан, там, Санденсу, Венеціанського, Берлінал, ну, вони всі, ну, бачили ці фільми, ну, а раніше, тепер можуть ще а тепер і ще в Миколаєві так можуть їх подивитися. Тобто фактично це унікальні фільми, я так розумію, що, наприклад, в вільному доступі в інтернеті їх, ну, далеко не всі можна знайти, так? Тобто унікальний. Да, більшу частину, деякі можна, звичайно, там, ну, на
таких спецресурсах. Да. Але так, да, деякі взагалі-то, то ми також намагаємо їх десь шукати. Немає. Немає, тобто унікальність. Добре. Скажіть ще, давайте якусь один або два, давай від тебе, Женя, від тебе, Даша, по події у серпні, яку не можна пропустити. От що із того, що ви запланували, ну, здається, вам особисто найбільш цікавим і не можна пропустити? Ну, якщо не кіно, то в нас ще була запланована лекція про зелений колір, про те, як він заповнив світ, так, і ми називали його «The Marsilieza». Я думаю, це також буде цікаво, тобто подивитися цю градацію або там як… 50 відтінків зеленого, фактично. Типу того, так, да, і в політиці, і в мистецтві, і… Да, причому дуже довгий історичний шлях. Це мистецька лекція, не політична. Ця лекція і твій вибір? Ну, я думаю, сьогоднішній день. Взагалі, просто да, дівчата, які сьогодні будуть розповідати, їм є що розказати. Це дуже круто. На лекцію перформанс? Да, так, так, так. Все, ну що ж, тоді, шановні телеглядачі, ви сьогодні маєте змогу відвідати такі прекрасні заходи. Не пропустіть ДОВ. О котрій лекція? Сьогодні о 20:30. Ми чекаємо, поки стемніє для проєктора. От так от. Тому, друзі, ми запрошуємо абсолютно усіх долучитися до такого цікавого мистецького заходу і мистецького процесу в місті Миколаїв.